О 17 годині 35 хвилин у Основ'янському районі міста Харкова стався наїзд автомобілем Mercedes Sprinter на малолітнього пішохода дівчинку 7 років, внаслідок чого остання загинула на місці дорожньо-транспортної пригоди. Водій вказаного транспортного засобу затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На теперішній час проводяться низка слідчих дій та експертних досліджень. Повністю осознаю, вину. Звісно, розкажуся. Щось може хочете сказати батькам чи що? Прошу вибачення. Розкажуся. Ви готові понести покарання? Повна мовчання. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту в ДТП слідчого управління УНП в Харківській області ЛОБАС в рамках кримінального провадження 120-182-260-638-18-6-18 розпочатого за ознаками частини другої статті 286 Кримінального кодексу України про застосування запобіжного заходу у рік тримання під вартою відносно підозрюваного Черепа Ігоря Миколайовича. Чи визнаєте ви свою вину у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася 17-6-18-20 годині? Повністю визнаю і согласен нести всіми покарання. Визнаєте повністю. Ви дійсно керували автомобілем в состоянии алкогольного сп'яніння? Я не уверен, це було накануне, я випивав. В цей день я нічого не пив. Мікроавтобус на досить великій, судячи за відео, швидкості, виїхав на автопарковку біля супермаркету. По парковці йшло двоє дівчат, і автомобіль збив дівчинку, протягнув її кілька метрів і зупинився, лише ударившись вже об сам супермаркет, тобто врізавшись в будівлю. Сьогодні в суді розглядається клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу. Ми наполягаємо на триманні під вартою, оскільки це тяжкий злочин. Ми вважаємо, що підозрюваний може переховуватися від слідства, може негативно на нього впливати, може впливати на свідків, вибачте, на сім'ю потерпілої і таке інше. Тому ми вважаємо, що у даних обставинах єдиним можливим запобіжним заходом є тримання під вартою. На даний час у нас є підтвердження від лікарів, що водій був у стані алкогольного сп'яніння. На жаль, експерти ще не дали нам, скільки саме було алкоголю в крові, але факт того, що водій був п'яним, у нас вже підтверджений медиками. Клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту ДТП слідчого управління ГУНП в Харківській області підполковника поліції ЛОБАСа по кримінальному провадженні 120-182-260-638 від 17.06.18 про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно черепа Ігоря Миколайовича 11.01.76 року народження задовольнити. Застосувати відносно черепа Ігоря Миколайовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Харківській установі виконання покарання номер 27 на 60 днів.